Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді срібна пам'ятна монета 2018 року – 23-ті зимові Олімпійські ігри. Присвячена вона зимовим Олімпійським іграм, які проходили з 9 по 25 лютого 2018 року в південно-корейському місті Пхьончхан. Тираж монети 5000 штук, вийшла вона 10 січня 2018 року. На аверсі монети розміщено стилізований факел у вигляді римської цифри 23. Полум'я факелу виконане голографічним зображенням, яке змінює колір при нахилі. Ліворуч малий державний герб України, над яким написи «Україна» та рік карбування 2018. Праворуч на тлі стилізованих сніжинок розташовано напис номіналу монети – 10 гривень. На реверсі монети праворуч зображено фрагмент стилізованої сніжинки, у центрі якої знак Національного олімпійського комітету України. Навколо сніжинки на матовому тлі розміщено піктограми, що символізують зимові види спорту. Ліворуч півколом напис «23-ті зимові Олімпійські ігри». Симпатична монета, мені подобаються монети з подібними голографічними елементами. Хотілося б побільше подібних монет. А як вам? Подобаються такі монети? Крім срібної, була ще монета з Нейзельберу. Дизайн в неї ідентичний, тільки полум'я факелу просто кольорове, синє. Та номінал монети 2 гривні. Тираж такої монети 40 тисяч штук. Вартість срібної монети в 2018 році складала 1324 гривні, а мені її вдалося придбати за 2169 гривень в 2023 році. Поглянемо на сертифікат монети. Підпис голови НБУ Смолій, номер монети двозначний 42. На оберті ще старий логотип НБУ, якраз після 18-го року він був змінений на новий. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.